В області протягом року зареєстровано 30 спалахів кору. Є підтверджено і генотипування в нас, де 8 генотипності на сьогоднішній день ми маємо, які циркулює в області Кембридж. Це в Люксембург підтверджено лабораторію референс. Також щодо кору ми маємо 4 вагітних, лабораторно підтверджені також. Вірус кору досліджують в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Такі дослідження роблять один раз на тиждень. Доставляються до нас ці сироватки, ми визначаємо тут імуноглобуліни класу М. Це ранні імуноглобуліни, які появляються після захворювання, після інкубації. І коли вони позитивні, ми ставиться, тоді підтверджується клінічний діагноз, плюс симптоматика, яка там іде ще, і на базі оцих клінічних і нашого лабораторного підтверджується діагноз. Цього року в області циркулює один генотип кору. Минулого року було 2 генотипи. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати».